Запропонував хабар працівнику СБУ. Керівника будівельного підприємства затримали. Так, підрядник мав виконати роботи на території військової частини, розташованої на Буковині. До режимного об'єкту потрапити могли лише ті будівельники, які пройшли спеціальну перевірку СБУ. Однак підрядник захотів зробити для своїх робітників вільний доступ на територію військової частини без цих заходів. І для, так би мовити, вирішення питання підприємець запропонував 5 тисяч доларів США співробітнику місцевого підрозділу української спецслужби. Про цей факт офіцер Служби безпеки одразу доповів своєму керівництву, що дозволило задокументувати злочинні дії підрядника-корупціонера і затримати його на гарячому під час передачі всієї суми неправомірної вигоди. Наразі триває розслідування. Зловмиснику загрожують до 8 років за ґратами.